Свята, тобі слово. Дякую, Галина. Тож цієї години у фокусі ефіру опиниться скандальний національний відбір на Євробачення 2019. А о 19:20 не прогавте інтерв'ю з кандидатом у президенти України Андрієм Садовим. Ну а зараз коротко кілька актуальних тем. Суд засудив обвинувачених у скоєнні смертельної ДТП у Харкові Олену Зайцеву та Геннадія Дронова до 10 років позбавлення волі. Це максимальна санкція статті. Також їм заборонили керувати транспортними засобами упродовж 3 років. Крім того, суд ухвалив стягнути з обох майже 10 мільйонів гривень моральної та матеріальної шкоди на користь постраждалих. Суд звернув увагу на те, що Зайцева визнала свою вину, але це не вплинуло на вирок. Нагадаємо, аварія, яка забрала життя 6 людей, сталася у Харкові 2017 році, 18 жовтня. Відмови громадянам України у в'їзді до ЄС зросли на 55% порівняно з минулим роком. Які причини зростання і чи вплине це на безвіз? Розпитаємо детальніше у Павла Кравчука. Це він, комунікаційний менеджер громадської організації «Європа без бар'єрів». Павле? Добрий день. Доброго дня. Тож, скажіть, будь ласка, чому маємо такі результати і чи можемо говорити вже про тенденцію? Можна говорити про тенденцію. За останні 2 роки швидкість зростання у відмовах у в'їзді громадянам України збільшилась і збільшилась так доволі помітно. І, ну, звичайно, основною причиною цього стало те, що після запровадження безвізового режиму зник такий фільтр, який раніше існував на рівні консульства. Тобто люди, які раніше отримували відмову, могли отримати відмову в консульстві, тепер отримують її вже безпосередньо на кордоні. Це основна причина, так? Так, ну, тобто це закономірний наслідок запровадження безвізового режиму, і це зростання, воно було очікуване. Чи варто бути більш уважними самим людям, аби не втрачати час на кордоні і заздалегідь продумати, чи, можливо, їм відмовлять у в'їзді до ЄС? Так, звичайно. Вже майже 2 роки у нас тривають такі різного масштабу інформаційні кампанії, і держава, і громадські організації намагаються інформувати, ну, надати громадянам інформацію про те, як правильно і більш-менш надійно підготуватися до поїздки. Звичайно, ну, завжди залишається певний фактор ризику, тому що прикордонники, які це все оцінюють на кордоні, це теж люди, тут є людський суб'єктивний фактор, але цей фактор ризику доволі невеликий. Я би порадив, ну, уважно ознайомлюватися з доступною інформацією, ну, передусім це через інтернет найлегше знайти, про те, які документи потрібно брати з собою. Якщо ми подивимося на цю останню статистику Європейської агенції кордонів Frontex, то 2 основні причини, через які отримують відмову у в'їзді громадяни України, це відсутність документів, які підтверджують умови перебування і мету візиту, і відсутність достатньої кількості коштів для перебування. Дякую вам за рекомендації, за коментар. Це був Павло Кравчук, комунікаційний менеджер громадської організації «Європа без кордонів».